Шановна футбольна громадськість, після останнього провального матчу футбольного клубу «Тернопіль» з «Зіркою», в якому тернопільська команда програла 0-6, в інтернет-мережі з'явилися чергові звинувачення на адресу нашого клубу і команди. З поясненнями щодо даної ситуації ми звернулися до головного тренера команди. Василь Петрович, поясніть причину, чому футбольний клуб «Тернопіль» програв з таким великим рахунком? Ну, ви знаєте, мене програвши таким рахунком, всіми обідно нам і всіми. Практично у травні не знаємо, що сталося, будемо розглядати. Ну, на то є вагомі причини, я думаю. Тому що, бачите, в режимі двох ігор на тиждень і ще з командами прем'єр-ліги нам дуже важко грати. Якщо у нас важка гра була тернопільське дербі після Запоріжжя, однозначно ми не відновилися до цієї гри із Кіровоградом. Якщо взяти в загальну команді, практично у нас в заявці є 17 чоловік, 4 з них травмірувані кінь були. Ми практично в Кіровоград приїхали. Один чоловік, ну два у нас були в запасі, це був Громяк і це був воротар. Чорний теж був травмірований, допомагав нам там як тренер. Ну і в загальному я не можу нічого сказати про цю гру, тому що ми перший тайм тримались, десь на 38 нам забили гол, де було обідно нам. І вже в другому таймі, коли ми вийшли в другий тайм, буквально на перших хвилинах, показали штрафний, ми поки відходили, вони швидко розіграли, забили гол. Це нас поставило вже в коліна. А далі вже команда однозначно Кіровоград хороша, тому що якщо вони грали одним складом із Карпатами, то з нами практично вийшли зовсім свіжі люди, які працювали на полі два тайми, де ми не могли за ними встигати і не могли на рівні їм супротивлятися. Василь Петрович, у всесвітній букмекерській біржі було поставлені чималі гроші на цей матч. Ваше бачення цієї ситуації? Ви знаєте, я боровся вже, коли були, не знаю, поставлені гроші чи не поставлені гроші з Буковини, коли воротар показував бити вправо, бити вліво. Я боровся вже з Лесною Чернігівкою, коли нам додатковий час забили. І я би хотів зараз сказати одно, що я в шоці просто від цього всього, що робиться. І я особисто, як тренер, як головний тренер команди, я можу поклястись на Біблії, що я не причетний до цього всього, до цих афьор, до того, що є. Це раз. По-друге, я вчора приїхав додому, зразу по інтернету прийшли ці передачі, мене визвало моє керівництво, мені сказали. Я говорю, я теж не можу сказати за команду, тому що мені теж з Києва призвонили, сказали, що там 4-5 чоловік є у нас, які цим займаються. Я зібрав команду вечором на 5 годині, ми були в сауні, і ми посиділи, ми пообщалися. Повірте мені одно, я на 99% уверений, що ні один футболіст цього не робив і не був причетний до цієї гри. Я би не знаю, кого вже просити, до кого звертатись, мається на увазі, до хоче то у нас Ігор Миколаївич, який займається тим всім. Ну, найдіть тих людей, накажіть тих людей, що це зробили. Повірте одно, наші футболісти всі готові, сьогодні в півп'ятій прийде наш пресаташе, ми готові всі пройти на поліграф. Що хочете? Ну, так нас нищити, так з нами робити, це нереально. Ми тільки підняли голову, оп'ять опускають нас на землю. Якщо ми того року йшли четвертими, як чіпилися з Буковиною, що ми там якийсь нечесний грав, чіпилися з Лесною чи ні, загнали нас на 11 місце. Якщо ми нині пройшли дербі, якщо ми пройшли Запоріжжя, чого нас загнали зараз, за чого нас заганяють зараз інтернети назад, щоб ми не дихали, щоб ми голови не підняли. Подивіться на тих дітей, як ми зараз грати в футбол маємо. Де факти? Зробіть, накажіть ту людину, що до того, посадіть його, не знаю, що робити. Ну нема в нас таких людей. За себе я особисто вам говорю, перед всією Україною говорю, да. Але за футболістів не можу 100%, ну 99%. Це мої діти, 14 років разом йдемо з ними. Без мене нічого не може лишатися в цій команді. Василю Петровичу, чи не вважаєте ви, що дана ситуація є замовною, та хтось свідомо прагне розвалити одну з наймолодших команд у професійному футболі України? Я вам скажу, це студентська наймолодша команда, яка ми і боремося, і стараємося показати, що можна з місцевих вихованців зробити команду. Хочемо показати всій Україні, Західній, всім, що можна це зробити. Я не можу вам сказати, що було з Буковиною, чи це було привзято, чи це було з умислом. Не можу сказати, що було з Десною, і не можу сказати, що зараз. Я знаю одно, що пройшов час Буковину, час нас розсудив. Але де ми на 11 місці? Я знаю одно, що прийде час звідси, нас розсудить. А де ми будемо тоді? Як нам зараз сіри грати, як нам зібратися? Як нам дозавіти тих футболістів, як у нас там, як на нас туди клеймо, на нас всі показують, про нас всі говорять. От тут воно є, ну як знайти правду? Ми всі говоримо одно, а тут повно. І це цілий час говорили, давайте будемо розбиратись, будемо думати над тим всім. Якщо воно заказне, то хай буде на совісті тих людей, що вони це роблять. Рано чи пізно все одно справедливість усторжествує і тих людей. Як я це говорю в відкритому ефірі, повірте одно, це я не лукавлю.
Тобто команда буде звертатися і клуб до голови комітету з етики і чесної гри, щоб розслідували цей матч? Однозначно. Ми всі зараз сьогодні видадуть футболісти всі інтерв'ю. Однозначно, ми б хотіли, щоб створили комісію, щоб кінець настав тому. Я тільки за те, що в Верховній Раді прийняли закон. Ми вже за нього говоримо, не знаю скільки. Ми можемо його прийняти, той закон, щоб дійсно ми з піднятою головою тренера не підозрювали один одного, не дивилися один одному, що робиться на полі. Ми хочемо працювати чесно, ми хочемо, щоб тренувати чесно, виховувати дітей, нове покоління хоч. Тут якісь прийшли бандитизм в нашу сферу, нічого не можемо зробити. Дякую.